У міні-футбол, шашки та настільний теніс 20 червня грали студенти Прилуцького технічного фахового коледжу. Спортивне дійство організували, аби відзначити Всеукраїнський олімпійський день. Змагання присвятили загиблим випускникам технічного коледжу. Їх 23 чоловіки, це ще ті, що ми знаємо, і одного наші побратими, наші бійці не могли винести з поля, поля бою. Але ми його знаємо, що це вже 24-й. Наш герой, яких ми вшановуємо завжди, всі змагання, всі заходи, які ми проводимо в коледжі, ми присвячуємо їм. Спортивні ігри розпочали з урочистостей. На свято запросили першу олімпійську чемпіонку незалежної України Валентину Цербенесіну. Гостя урочисто вручила директору коледжу прапор України та побажала студентам успіху. В час війни дуже важливо, щоб наша молодь була здоровою нацією. Хлопці прийдуть із передової і скажуть, ми вас захищали, що ж ви робили в тилу? В тилу ми маємо підтримувати хлопців, надихатись, стимулізувати. Діти знають, що Україна найкраща, молодь має ставити амбіційні сили, цілі. Зараз у нас літні Олімпійські ігри. На заході поіменно згадали всіх загиблих випускників та вшанували їх хвилиною мовчання. Учасників ігор об'єднали в 3 команди. Розпочали з настільного тенісу. Хто вправніше володіє ракеткою, дізнавалися у спортивній залі коледжу. Студентка Дарина відбиває кожен удар суперника. Дівчина вправна, адже займається тенісом ще зі школи. Як на мене, це доволі цікавий вид спорту. Завдяки йому можна вести здоровий спосіб життя. Ну і взагалі для дітей, як на мене, це цікаво. Наступною локацією стали змагання з шашок. В цьому спорті кожен крок гравців має бути продуманим та зосередженим. Студенти намагалися забрати якомога більше шашок свого суперника. Здобувачі освіти говорять, такий вид спорту чудово розвиває логічне мислення та розумові здібності. Ну, воно інтересно якось на ум дає. На футбольному полі коледжу дві команди швидко та вправно змагалися за першість у міні-футболі. Гра проходила у 4 етапи по 15 хвилин. Футболісти намагалися забити у ворота команди суперника якомога більше голів. Хлопці говорять, футбол для них – стиль життя. Мені подобається футбол, тому що це моє життя. Я граю 9 років, мені це подобається. Команда в нас сьогодні була сильна на турнірі, усі були достойні. У нас грала команда трохи краще, ну, чувствується різниця. Там хтось потеряв м'яч, хтось ударив не так. Все було добре. Футбол – це активна гра, мені вона подобається, тому що там швидкість, розуміння всього. Ти оцінюєш кожен свій крок на 10 хвилин наперед. Ти розумієш, що таке футбол, коли ти відчуваєш активність від цього спорту, ти граєш з командою та оцінюєш все, що окружає тебе на полі, команда, друзі, вболівальники і так далі. Цього дня призові місця зайняли 2 футбольні команди та 9 студентів коледжу. Переможців нагородили медалями та грамотами.